Особливе таксі для особливих людей. Ця автівка уже півроку возить Хмельницьким і областю людей з обмеженими фізичними можливостями. Її водій не рахує кілометри, тарифи і гроші. Таксі безкоштовне і доставить свого пасажира прямісінько до дверей квартири. Можемо до 10 викликів в день отримувати в середньому. Завезти в лікарню, привезти з лікарні, завезти на реабілітацію, приїхати, вивезти, вигрузити з машини – це одне, а ще ж десь треба доставити. Якщо, допустимо, в міську лікарню, так, то там проще є заїзд. Якщо в першу поліклініку, то там по пандусу треба злітати, як на самольоті, бо там пандус такий не приспособлений. Автівка щойно повернулася з Головчини Цілетичівського району. Максим там відпочивав і заразом лікувався. Послугами цієї машини чоловік користувався вже кілька разів. Раніше про безперешкодне пересування та ще й на таксі міг лише мріяти. Я просто сидів вдома і все. Хороше таксі, хорошо зробили. Ця жінка теж постійний клієнт соціального таксі. Наталя не приховує, що поява автомобіля допомогла таким, як вона, почуватися упевненіше. А нещодавно Наталії вдалося здійснити свою давню мрію. Збулася моя мрія. Деяким вже по 25 років. Так що для нашого міста це просто знахідка. А яка у вас мрія була, яка збулася? Який 25? Концерт Сухішвіль. Зовні соціальне таксі виглядає як звичайний вуз, але ця автівка обладнана пандусом. Саме він допомагає пасажирам на інвалідних візках без проблем заїхати і виїхати з автомобіля. Ще півроку тому у Хмельницькому була лише одна така машина. Нещодавно з'явилася друга, гроші зібрали волонтери. Даний автомобіль, який купили нещодавно, це повністю зібрали кошти волонтери, це волонтерський лідерський рух, і це в порядку 16 тисяч доларів було. Механізм простий, просто потрібно набрати нас на мобільний телефон, це 067-323-0626, сказати час, дату, місце, чи потрібно супроводжуюча людина, чи є власна, чи потрібно чекати після поїздки. Якщо потрібно, то також куди довести в кінцеве місце і все. Зараз волонтери почали збирати гроші уже на третій такий автомобіль. В інших містах області подібних поки що немає. Але у благодійному фонді «Карітас», який курує роботу соціального таксі, переконують, що готові перевозити особливих пасажирів не лише з Хмельницького. Вікторія Паламар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.